Унікальні кадри на Антарктичному дні вдалося відзняти активістам Greenpeace. Двоє дослідників на підводному човні вивчали флору і фауну моря Веддела. Кажуть, дісталися місць, які людина ще не бачила. На дні, як виявилося, вирує життя. Є різноманітні види морських зірок, коралі, губки. Учені стверджують, відео доводить існування в антарктичних водах рідкісної та вразливої екосистеми.